Доброго дня! В ефірі програма «Розмова на тему» та я її ведуча Олена Клепа. Зовсім недавно відбувся обласний конкурс розмовного жанру «Барви надії». Сьогодні ми поговоримо про підсумки цього конкурсу. У нас в гостях Тетяна Скупченко, автор цього проєкту та провідний методист театрального жанру Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи. Доброго дня. Ви з собою привели таку велику компанію, дружно. Да. Це найкраще, я так розумію. Це одні з найкращих, тому що найкращих багато, але ми запросили одніх з найкращих. Чому? Ви, мабуть, бачите, що діти і доросла. Різниця між молодшою категорією і старшою категорією. Хочеться зазначити, що у нас прийняло 82 учасника з різних регіонів нашої Миколаївщини, а подали заявки 86. І від категорії А, де наймолодші, до категорії С, де найстарші. 65 років у нас найстарша категорія, але Микола Матвєєв, він у нас має більший, я не скажу, який він має возраст, але людина – це вже людина, яка дуже багато приймає участь в нашому конкурсі і в всеукраїнському конкурсі гумору та сатири імені Павла Вазового. Я можу розповісти? Звичайно. Дякую. Я хочу зазначити, що наш конкурс проходить давно. Він проходить з 1991 року. Він мав свою історію таку невеличку. Він спочатку був приурочений до дня народження Шевченка. Він так і назвав, сторінками поезії «Кобзареві струни». Потім, враховуючи побажання всіх наших учасників, ми стали називати цей конкурс «Сторінками поезії». Для того, щоб не тільки Шевченка читати, а всіх українських класиків, і Франко, і Лесю Українку. А вже третій рік поспіль ми називаємо наш конкурс «Барви надії». І «Барви надії», мабуть, себе повністю оправдали, тому що це надія від молодшого до найстаршого. До вашої уваги я хочу зараз розказати про кожного учасника. З Нової Одещини приїхала до нас у гості Лілія Михайлова, Зофія Саваріна, Баштанський район, Микола Матвєєв, місто Миколаїв, наш маленький Артем Гайдамака, місто Миколаїв, і Олександр Колесник, Вітовський район. Ці діти і ці учасники вразили своєю оригінальністю, своєю життєвою позицією і своєю емоційністю. Цей конкурс відбувається кожного року? Так, щорічно. Він відбувається щорічно у березні, тому що як весна пробуджує природу, так і поезія пробуджує в людині глибини душі, то наш конкурс пробуджує все найкраще на нашій Миколаївщині. Я знаю, що Олександр у нас учасник театрального колективу «Дарунок неба». Так. Розкажи, будь ласка, як ти взагалі потрапив до цього колективу? Колись я поступив на хор, і в хорі була одна дівчинка з бабусею. І от ми коли уходили із цього хору, я цю дівчинку побачив, і вона предложила мені до цього театру слова «Дарунок неба» прийти. Я взагалі спочатку не хотів. А потім, коли я туди поступив, мені одразу вже захотілося туди ходити. Сподобалось, так? Да? Так. Сподобалось. Чим він вас вразив на конкурсі? Я думаю, що він вразить зараз всіх глядачів своїм читанням. Але можна спочатку ми ще про Артема спочатку розповімо? Можна було б навіть потім, спочатку послухати Олександра, а потім вже... Добре, давайте так. Олександр, ну що, ти готова нам розказати свої огірочки? Так. Ну давай, сонечко, так, прошу. Давай. Дід умер, попа бабуся в хату запросила. Сама сіла біля діда та й заголосила. Ой, склав же ти свої ручки, заплющив же очки. А ти ж любив огірочки, любив огірочки. А ти ж любив огірочки до чарки і до їжі. А ти ж любив огірочки солоні і свіжі. Роздуваючи кадило в темному куточку, піп надувся.
Намолола арештантів бочко, гірочки, гірочки, годі вже, досить. Баба глянула на нього, та як заголосить. Ой, батюшко ріднесенький, що ж мені казати? Ой, батюшко святесенький, як же промовляти? Ой, батюшко вусатенький, як же голосити? Ой, батюшко пузатенький, про що ж говорити? Біб на неї як гарикне, мов з пустої бочки. Годі, баба, ляпай краще знов про гірочки. Ось такий так, артист, так. Такий артист, вже готовий емоційність, артист. Емоційність, бачите, яка емоційність, яка чистота, яке дитинство. Тобто всім і вразив своєю не тільки артистичністю, а своєю емоційністю, подачою текста. А ти давно взагалі в цьому театрі? Я не знаю, чи рік, чи півріка. Ну, десь так років. Недавно, так? Недавно. Зрозуміло. А от Артем, я знаю, він не є учасником театральних студій. Знаєте, з Артема це дуже цікава історія, тому що ми на обласний конкурс розмовного жанру приймаємо тільки переможців районного або міського конкурсу. До нас зателефонувала організатор школи і дуже попрохала взяти дитину. Каже, ми не можемо брати тільки дітей, розумієте, тільки переможці. Ну, я думаю, що прошу, ви не будете жалкувати. Це дуже гарна дитина. Добре, взяли Артема. І Артем нашу надію підтвердив. Да, Артемка? Він ніде не займається. Він звичайний учень. Ну, Артемка, розкажи, де ти навчаєшся, в якій школі? Я навчаюсь у 26-й школі. В якому класі? В 3-му А-класі. Ну. Спочатку я виступив на шкільному концерті і всім дуже сподобалося. Мій класний керівник мені запропонував побути на цьому конкурсі. І я тільки по одному разу повторив дві гуморески та виграв гран-прі. Так, Олександр теж у нас переможець, володар гран-прі. Тобто перед вами зараз два володаря гран-прі. Артем Гайдамака і Колесник Олександр. Вони отримали гран-прі. Ну, а що? Від кого такий талант? В мене такий талант від батька. Він ще з дитинства розповідав такі гуморески глазового. Тобто виріс на гуморески. Полюбив, так. Так, так. Ти нам також сьогодні розкажеш гуморезку? Так. Прошу, давай. Бачу. Копієчка. Павло Глазовий. Прийшла в гості до невістки сердита свекруха. Сидить, бурчить, набридає, як осіння муха. Ой, невдала невісточка у тебе, дитятко. Якась воно вовкувате, німе, як телятко. Вже ж йому 10-й місяць. А ще не балака. Даю йому копієчку. Воно каже, кака. А невістка відказує, чого ж дивуватися? Хто ж тепер вам за копійку скаже, що ви цяця? Нічого собі. Це те, хто навчив? Тато навчив? Так, але... І матуся? Ми... В школі, так? Ні. А що ж таке? Першу гуморезку мені допомогла вивчити моя прабабуся. Прабабуся? Бачите, да, покоління з покоління передає свій гумор, своє відношення до життя. Ось. До речі, чому саме гумор? Розумієте, гумор – це саме те, що відчуває наш народ. Саме в гуморі він вкладає в слово гумору, вкладає своє відчуття, своє відношення до життя. Тому гумор – це те, що ми відчуваємо, те, що ми маємо на душі. Поезія – це великий злет. А гумор – це народне. Мабуть, тому що у нас Павло Глазовий родився на нашій землі. Казанківщина – це його земля, де він народився. Це батьківщина маленька. І саме тому проходить всеукраїнський фестиваль усмішки Глазового. Спочатку на Казанщині проходив, а зараз ми його принесли до Очакова. І в цьому році до нас приїде, я не хочу сприймати, щоб не злазити, як то кажуть, народний артист України Паламаренко, який буде головою членом журі конкурсу «Усмішки Глазового». Тому гумор – це наше, миколаївське, наше.
тільки наша, бажаю. Ні, всі країни можуть гуморити, але ми, мабуть, найкращі, так, шановні? І, мабуть, тому що, дивіться, які у нас люди гарні. От дивіться, Микола Матвіїв, Зофія Саваріна, Лілія Михайлова. Вони не тільки виконавці гумору, але й самі пишуть гумор. Самі такі люди, які, як кажуть, від сухи, то кажуть, да? Від землі. Микола, і кажуть, гумор допомагає жити. Да, нам пісня «Строїти жити» допомагає, Гаврілі, да? А я хочу сказати, що нам гумор дуже допомагає жити і працювати. Микола Матвіїв, пан Микола, я дуже прошу, нехай розкажу про себе. Це людина, історія. Обов'язково. Да. Ну, років 25 тому я прийшов в оперно-вокальну студію. Тоді вона просто оперно-вокальна студія називалась. Uh-huh. Керівник був Ніна Григорівна Западинська. Uh-huh. Це людина-легенда. Uh-huh. 70 років провела на сцені. Майже до останнього дня вона була на сцені. Перед незадовго до смерті вона впала у своїй квартирі і ударилась сильно рукою. Рука заболіла, а потім від руки пішли інші ускладнення. Її поклали в лікарню. Я вибачаюсь, але скажіть, будь ласка, от ви в студії, да, ви співали, ви там навчилися співати, да? Ні. Співати я почав ще в армії. Ага, в армії. Да, ще в армії. Я служив у Венгрії, і там у нас був хор, да, і я участвував в цьому хору і навчився. А перший раз на сцену, коли ви вийшли, як гуморист? Як гуморист я вийшов на сцену, ну, і ще до Ніни Григорівни Западінської я працював у заводі «Океан», і там час від часу в свята читав гумористки. Почав писати потрошку, да, з того часу. Ну, це було ще багато, 60-х років. А потім я вступив у хор. Да, після того хору він закінчив своє існування. Я почав потроху писати. В основному, коли натхнення надходило, і коли час вільний, в основному ночами, да, я писав гумористки. І зараз продовжую писати. Читаю свої гумористки, читаю інших авторів. Глазового, і Степана Еліника, і Корняка, і Ткаченка, і Григор'єва. І так далі, там багато. У мене їх цих гумористок багато. Не перерахуєш цих. Так, і в вільний час я участвую у виступах, мене запрошують в школи, бібліотеки, запрошують так інші люди. Я знаю, що ви зараз активний учасник художньої самодіяльності міського палацу культури «Корабелі», так? Вони казали, що ви дуже поважна людина, їм дуже приємно, що ви є їх учасником художньої діяльності. Так. Це так, так? Пан Микола, я перепрошую, а що ви своє таке, саме таке цікаве нам прочитаєте? Ну, останнє, що я написав, ось до цього конкурсу. Дармові гроші. Це було на конкурсі, так? Да. Що б зробив ти, Куба Івана, якби знайшов гроші? Як то що? Купив би пляшку, закуску хорошу, посидів би, розслабився, примочив удачу, ну, а решту до копійки віддав би жінці здачу. Ну, і я зробив так само, а від жінки маю гулі та синці. Ну, а де ж ти знайшов гроші? Та у жінки. Гаманці. Бачите. Пані Зофія, вона, я хочу відкрити такий маленький секрет. Чесно, сама не знала про це. Коли я почала розпитувати, чому ця жінка така, от, розумієте, не тільки легенда, жінка з великої букви. Мені сказали, що пані Зофія, вона була головою сільради, так? Вона є зараз головою організації ветеранів. Так. Ну, розкажіть самі про себе більш детальніше, прошу. Ну, я сама народилася на Вінниччині, але так доля повернула, що я
переїхала на Миколаївщину, працювала, кінчила педагогічний, працювала у дошкільному закладі, а потім люди вибрали мене головою Олександрівської сільської ради. Працювала 12 років, ну і поєднувала це все з художньою самодіяльністю. У мене вся сім'я співуча, і мені жодного разу, коли були концерти, ми ніколи не, щоб наша сім'я не виступала, ніколи цього не було. Після, як вже вийшла я на відпочинок, очолила ветеранську організацію в нашому селі. Стараюся кожному якби допомогти, кожному знаю, дбаю про кожного пенсіонера в селі. Ну і продовжую писати, писати гумор, писати вірші. На конкурсі цьому я теж читала свої авторські гуморески, читала Павла Глазової авторські гуморески. Так проходить життя, життя вирує, хоч і вже вік теж поважний, але не сидиться вдома. І, як то кажуть, старість мене вдома не застане. Так і це так. Так треба. Працює. Так і треба, так і треба, да, щоб було. Да. Так. Що вас надихає на створення? Надихає саме оце буденниця наше життя, надихає, як так приходить натхнення, як пан Микола говорить, часом вночі можна за ніч створити якийсь шедевр. Ну і так, отак воно, я так вважаю, що гумор допомагає жити, допомагає виживати в цьому сучасному світі, і так, так живемо. А на конкурсі що представляли? На конкурсі я читала свою гумореску «Гнатова ідея». Поїхала на курорт Гнатова Одарка. Перед тим, як від'їжджати, була вдома, в домі сварка. Тобі б тільки на курорти, теревенив Гнат. А на кого ти залишиш козу і порося? Як на кого? Тут Одарка округлила очі. Я що, вдова, чи брошена, чи мужа не маю, чи оце ось все хазяйство просто так кидаю. Ти привик, що все Одарка повинна робити, а ти тільки командувати і горівку пити. Хватить мені трудитися до темної ночі, усю тяжесть пру на собі, аж вилазять очі. Будеш і ти, дорогенький, тепер працювати, козу доїть, свиней кормить, та ще й курям дати. Не таке уже й хазяйство, як у людей буває. Може, й ти тоді почуєш, як в спині стріляє. Вранці встала, сумку в руки, та й бувай здоровий. Гнат лишився, почухався, треба щось рішати, щоб все було до толку і мало працювати. Перед тим, як вийти з хати, випив кружку брашки. Враз от серця одлягло, аж пішли мурашки. Тут у Гната в голові виникла ідея. Може, їх понапувати зіллям Прометея? Як надумав, так зробив. Влив по кружки браги, через час затихли всі, наче їх немає. Козу місяць напував брагою із діжки, що від алкоголю в неї посиніли ріжки. Свині теж собі лежать, ой хмелю співають, зроду їм так не жилось, Гната прославляють. Повернулася Одарка і бачить картину. Гнат в сараї смачно спить, як мала дитина. Збоку вклалася свиня, теж хропе ні в року. А коза стоїть на двох, бо підняла ніжки та і смутком роздивлялась спорожнілу діжку. Ось такі таланти. Як ви її знаходите? Її ледь стримувалися. Такі таланти знаходимо. А теми були вільними чи було якесь конкретне завдання? Кожного разу ми міняємо теми. Наприклад, цього року ми дали тематику художнього читання. У нас три номінації – художнє читання, композиції і гумор. І художнє читання – це мало направлення родинно-побутового спрямування. Мені кажуть, ну як це родинно-побутове спрямування? Ну про родину, про маленьку батьківщину, про землю, де я живу, про ту хатинку, про мою ніку, про мого синочка, про те, що ми бачимо, що ми відчуваємо. Тобто родинно-побутове спрямування. А гумор була у нас необхідність, от казав, що один твір Глазового, а один твір на вибір. Тому зараз наші, бачите, учасники представляють не тільки гумор Глазового, а і свій гумор власний. І Лілія Михайлова теж з Нової Одещини, вона теж вразила
своїм авторським твором. Але зачитайте щось таке... Коротеньке, так? Так, коротеньке. Дуже, да. Ну, уривок із монолога, да, Марії Стефанії. Внимание, смотрим сюда на мене, начинаю лечебный сеанс. Що ти там, голубка, руку тянеш? А що там у тебе? Так, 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 голубка, поняла, поняла. Муж тобі надоїв. Ну що ж, єсть у мене лікарство мужа віддаляюще. Внимание, сосредоточилась. Береш пол відра куриного пам'ята. Туди чи статіл, чи брець, боярышники колотиш, колотиш і даєш мужу пить незаметно 3 рази в день по 4 літра. І ровно, голубка, через місяць приглашай гостей на 40 днів. Більше бо часу мало. Такий гумор у наших часів. Я хочу зазначити, що ми дуже ретельно підходили до конкурсу, і у нас є 4 категорії. Тобто 3 номінації, художнє читання, казала, гумор, композиція, і 4 категорії, де, щоб було дуже можливість розкрити всі таланти всім нашим учасникам. Перша категорія – це самі маленькі, від 7 до 11 років. Але в цьому році, за конкурсом, прийшов хлопчина, якому 5 років, з Доманівщини. І воно, сонечко, ще не всі звуки промовляє, але так стоїть і проказує там про лева. Він вразив всіх своїм відчуттям, гумору і бажанням щось донести до глядача. Розумієте? Маленька дитина, 5 років, а він не тільки пам'ятає, що мама сказала, а розказує тьотям, дядям, які сидять у залі, про те, що він відчуває. Друга категорія – це 12-15 років. Третя категорія – 16-65 років. Але я кажу, що є люди, які... Важко суперніти. Да, 16 років і 65. Але, а як і... Як зробити? Тому що в 16 це вже дитина, це не дитина, вона вже доросла людина, яка відповідає повністю за свої вчинки і вже має свою якусь позицію життєву. 15 ще можна, ще, як то кажуть, поспілкуватися на це, да? А 16 це вже людина, вже доросла. І в категорії Д ми дали можливість, щоб не заважали. Поза категорією. Да, да, це категорія Д. Це учасники, люди, які займаються цією справою. Тобто керівники колективів аматорських театрів, художнього слова та студенти нашого університету культури і студенти нашого коледжу культури. Тому що, майже професіонали. Так, так. Вони не мають, вони не повинні конкурувати з тими учасниками, які перша, друга категорія, які тільки бажають вразити своїм гумором, своїм позицією, своїм життєвістю. А це категорія, де це вже професійні люди, які вже вчаться цьому або вчать інших. Немає змоги, може ми якось іншим разом розкажемо і більше, і розкажемо про наших переможців, тому що дуже гарні в цьому році були у нас конкурсанти. У нас 7 гран-при. 7. А молодшка договорі, ось перед вами 2. Такі маленькі, бачите, хлопчики, один і другий хлопчак. І є категорія, гран-при у категорії Д, у категорії, в другій категорії, третій категорії. Наші поважні люди, вони володарі першого місця, тому що це дуже поважно для них, чому ще всі переможці першого місця будуть запрошені до участі у всеукраїнському фестивалі гумору та сатири в місті Очаків, який буде проходити з 24 червня до 1 липня. Я сказала, що буде і сам Народний артист України, ми дуже переживаємо, хвилюємося, хочемо, щоб ця людина приїхала, бо це теж людина історія. Вот. Ну, порівнюючи історію конкурсу, коли починався тільки і вже зараз, сильно він змінився. Дуже змінився. Дуже змінився. Ну, для порівняння. Я так розумію, і да, можливості більше. Можливості більше. Якщо в 90-х роках це було 25-30, то зараз 85. 85 учасників. А був якийсь відбірковий тур? Чого? Так, так. Кожен район проводить на місцях, і кожне місто проводить на місцях відбіркові тури. І на обласний конкурс запрошують вже переможців районних конкурсів. Так. Але, каже, є такі случаї, які коли поза конкурсом дитину запросили, і вона отримала гран-при, тому що це діти талант. Можна сказати, так, що навіть ті, хто
всі, хто навіть отримав третє місяць, яке там у вас є, друге, вони всі є переможцями. Так. По-перше, переможці, тому що вони вийшли на велику сцену. Перш за все, навіть ті, хто отримав третє місце, хто навіть отримав дипломанта, вони вже переможці, тому що прийняли участь у обласному конкурсі. І тому ми дуже вдячні людям, які мають змогу казати те, що відчувають. Тому що є таке дуже хороше вираження. Слово «то дух», пильнуй, яким духом розмовляють твої вуста. Я вважаю, що конкурс, обласний конкурс розмовного жанру – це надає можливість розквітати нашій країні, розквітати нашому народові. Дякую, що ви сьогодні завітали до нас. Вам бажаю багато-багато творчого натхнення, особливо тим, хто пише самі свої твори. І на цій позитивній ноті я завершую наш сьогоднішній ефір. Дякую, що були з вами. Зустрінемось рівно за тиждень.